Київняни без остраху можуть ходити вулицею Макарова. Після втручання народного контролю тут нарешті встановили ліхтарі. До народного контролю звернулись мешканці вулиці Макарова. Люди нарікали, вночі тут страшно пройти, адже на вулиці немає ліхтарів. Освітлення взагалі не було. Темнота постійно. Дітям було б краще, щоб зробили. Темнота ще по одну сторону, що по другу сторону. Дружини, кого працюють, там евакуатори, все, всі мусять йти на зустріч. Постійно ходжу, якщо допізна на роботі до 10-ї, то постійно йду, і тут немає освітлення. Постійно темно. В комунальному підприємстві «Міськсвітло» журналістів народного контролю запевнили, що от-от вулиця таки буде освітлюватись. Далі, зараз працюємо над вулицею Макарова. В цьому році обов'язково. І от нарешті рівняни вже можуть не боятися ходити вечірнім містом по вулиці Макарова. Набагато краще. Дуже, я дуже вдячна вашій інформації. Дуже. Шикарно. Юлія Лящук, Валерій Мартинюк, Народний контроль. Звертайтесь до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.